Вересень розпочинається новими знаннями, і багато хто пішов сьогодні до школи, до університетів, до різних навчальних закладів. І справді хотілося цей новий навчальний рік розпочати вдало. Як же це зробити краще? Знає наш наступний гість. Це Владислав Малько, засновник спільноти «Освіта Дніпра». Така от спільнота є у мережах, так, наших. І ми сьогодні будемо якраз говорити про те, як же зробити наш освітній процес більш вдалим. Тому, пане Владиславе, я хотіла би запитати вас, от як ви усі роки готувалися до школи, потім до навчання вже в інших навчальних закладах, як вам вдавалося налаштувати себе так, щоб був успіх? Ну, успіх – це таке, ну, не дуже, немає критеріїв для цього єдиних. Я вважаю, що тут потрібно ділити. Моя база, те, що я пройшов, і те, що пройшли мої діти, це все різне, це відрізняється від того, одне від одного. Я навчався у Радянському Союзі, а мої діти вже в незалежній Україні, і тому я думаю, що, ну, наш з ними досвід, він відрізняється і дуже відрізняється. То що, вони не готуються? Ні, вони готуються, вони готуються, але я, мабуть, скажу, що такого стресу, мабуть, ну, я не відчував. Тобто 1 вересня – це було свято для вас? Чи ні? Ні, ні. Мабуть, ну, святом це, може, стало тоді, коли діти вже пішли. І я більш особливо до цього ставитися почав. Бо це ми бачимо, як, ну, наші діти, вони якось на це реагують і по-різному реагують. Бо в мене 5 дітей, і кожна дитина по-різному дивилася, ну, відчувала по-різному цей день. І, знаєте, там кажуть інколи, ну, коли дитина йде до школи, то вона там, там не хоче йти, чи хоче йти. Не хочуть, зараз не хочуть. Не хочуть. То я б тут, знаєте, таке відповів, що до школи то вони хочуть іти, вони не хочуть навчатися. Це різні, різні так, речі. В чому ж справа? І навчатися хочуть, і йшли б до школи з задоволенням, але щось там зупиняє? Зупиняє. Це багато що. Це не якась одна там, там, що ми можемо сказати? Це, можливо, не дуже гарне викладання, це, можливо, дуже важка для них програма, це, можливо, якісь конфлікти між дітьми та там, вчителями чи між дітьми, взагалі, тільки дітьми. От, ну, в мене один із синів каже, я не хочу йти до школи, бо там, я не хочу бачити своїх однокласників. Не то, що вони там щось йому кажуть. А то, що, ну, він не дуже... Різні інтереси. Різні інтереси, так. Зовсім він, різні діти. Він займається спортом, і в нього його спільнота, його команда – це його друга сім'я. І він до школи приходить, навчається, і якщо в нього там тренування, воно там о 16-й годині, він біжить з останнього уроку. Біжить. Біжить. Бачите, це його. От хочеться, щоб діти так само бігли до школи, щоб, ну, таке, вони отримували, мабуть, є. Знання. Таке, мабуть, є. А в мене це було, знаєте як, я завідував культурно-масовим сектором. Був комітет комсомола. Ага. Це в Радянському Союзі, ніякого комсомола там в мене не було. В мене було, я любив все своє життя впроваджувати, організовувати якісь заходи. Це в мене цікаві. У мене бізнес потім такий був. В мене була рекламна агенція. Ми івентами займалися там якими-небудь різними, і там до Дня міста, і там для компаній, для корпоративних яких фірм, там, інтереси в них так, якісь були. І це в мене ще зі школи, з Радянського Союзу. Щось вигадати ви можете. Вигадати можу, так. Це не я один, я вважаю, що треба робити це на одному, це завжди треба робити командою. Ну, в мене команда і вдома така ж велика. Тоді, п'ятеро дітей. Ну, в мене, я вважаю, що в мене, якби не дружина, то, може бути, можливо, це не було б так яскраво, бо основний такий важель, ну, то це вона.
в успіху якомусь там сімейному. Це не вона все на собі виносить, це несе, це її хрест. У жінці багато чого лежить, справді. Особливо, якщо з'являються діти і один за одним, то, звичайно ж, потрібно їх розуміти усіх і кожного окремо, і кожного зібрати до школи. І завжди це все лежить. А потім уроки. Кожного дня ж треба вчити уроки. І це ми знаємо, що для того, щоб дитина навчалася дуже гарно, для цього батьки повинні бути слідкувати за цим. В мене 5 дітей, я знаю, що в мене найстарша донька і наймолодший син, вони ще якось навчаються, вони хочуть навчатися. Ну, дівчата, вони більш такі сконцентровані, наполегливі. Да. Але молодша дочка в мене, донька, вона вже не хоче навчатися. А найстарша, вона навчалася, вона була така наполеглива. І я знаю, що зараз вона хоче, в неї 2 дітей, але в неї такі є інтереси. Якщо вона хоче продовжувати навчання, а я ніколи не був таким. Я не казав дітям, що діти, у вас повинна бути вища освіта. Ні. Я вважаю, що вища освіта потрібна людині тоді, коли вона знайшла свій інтерес в житті. Коли вона знає, що це надовго. Угу. На все життя, неможливо, ні, але надовго. І я був проти завжди, коли люди йдуть у виші тільки для того, щоб мати диплом. От я в своєму житті так прислухався до батьків і навчався, це зараз політехніка у нас, тоді це був гірничий інститут імені Артема. Для мене навчання там було дуже неінтересним. А вас хтось із батьків? Батьки відправили, бо вони самі закінчили цей інститут і казали, що хлопчику потрібна технічна спеціальність, це треба, це було не моє. Це було настільки не моє, що щоб ви знали, що я 3 роки тому в мене є духовна освіта ще одна. Угу. Це я вже після 40 років її здобув. Тобто вам треба було зовсім інакше побудувати своє навчання? Цікавило, да. Я тоді в інституті я автоматом здавав такі гуманітарні предмети, і досі я з повагою ставлюся до такої людини, як Хмель Володимир Васильович. Він зараз, якщо мені пам'ять не підказує, що він зав відділення кафедри філософії в транспортному інституті. А тоді він був викладачем у гірничому інституті, і тоді він була та людина, яка мені перефортувала мізки. Ви хоча б чимось надихалися, бо надихався, я так розумію, дуже. Що технічна освіта то не зовсім було вам. Зовсім не моє. Тікати з тих лекцій, так, справді. Да. Але ж багато хто із батьків вважає, що от в армію, наприклад, раніше, так, якщо хлопчик закінчить вищий навчальний заклад, то він не піде в армію. Так, є військова кафедра, нехай же краще буде сидіти, так, нехай отримує освіту. Я хоч не хотів іти в армію, тоді я пішов в інститут, але все рівно я був в армії. Бачите, якщо вже доля є, як то кажуть, то вона тебе знайде будь-де. Давайте справді повернемося до навчання, до мотивації учнів. Ось, як це зробити, як замотивувати? Тому що, от правильно ви сказали, що треба, щоб дитина хотіла. Якщо дитина... Вона хотіти може лише тоді, коли їй інтересно, коли в неї інтерес. Якщо вона ходить, моєму сину подобається футбол в будь-якому форматі. Дивитися, грати, це для нього дуже багато. В мене те ж саме було зі середнім сином. Він в мене закінчив 15-ту школу, там був спортивний клас баскетболу, він закінчив баскетбольну школу і зараз він навчається в інституті фізкультури на тренера.
Але ж освіту отримувати треба? Загальну освіту треба? Тоді, як їх? Бо його, він тоді, ми знайшли для нього те, що його, йому стало, ну, як кажуть, він знайшов свій інтерес в спорті. І зараз він навчається, він нам розповідає про м'язи, про які вони бувають, як вони функціонують. Для мене, ми вчора з дружиною слухали, я кажу, дружина, ну хоч ти чуєш, від запалу він нам про м'язи розповідає. А в школі, мабуть, на уроці біології йому було не настільки цікаво. Не настільки цікаво, зовсім. Тобто треба, щоб людина знайшла себе. Зараз є дуже багато освітян, які рекомендують і пропонують різні форми навчання. Справді, зараз багато приділяється уваги особистістому підходу до кожної дитини. Якщо дитина щось вміє, у неї є налаштування, можливо, на якийсь окремий предмет, то треба розвивати саме його. Але ж це важко зробити, якщо в класі 30-40 дітей. Що тоді? Ой. Як бути? Як взагалі сформувати ставлення до школи так, таким, щоб кожна дитина була необділеною? Ну, тут, знаєте, ми дуже багато питань в одному питанні. Я розумію, але всі тут, вони давайте, болючі. Потрошку. Давайте, перше. Ну, те, що у нас ми йдемо, і за приклад собі беремо західні якісь системи освіти, фінську, наприклад, да, коли вони йдуть до того, щоб у кожної дитини була своя траєкторія навчальна. Я вважаю, що це дуже гарно, це, ну, дуже гарно. Але є інша зворотня сторона цього питання. Це недофінансованість нашої системи. І вона дуже б'є, недофінансованість. Мотивації вчителів немає. На чому навчатися, да, от НУШ. Вона вводиться, НУШ, але коли там приходить 25 чи 30 парт у клас, в якому там 40 дітей, це смішно виглядає і для вчителів, і для батьків, коли всі діти навчаються в просторі НУШ, коли вони там спілкуються між собою, обличчям до другого, там вони сидять, їх розсаджують. Але 10 дітей вони не можуть навчатися за системою НУШ, бо парт таких нових на одну дитину немає. Вони беруть парти інші. Навіть якщо ще казати, якої якості вони не дуже. Вони... Ну, вже все. Тобто це вже зовсім інше. Так, да, треба, це інше питання. Якщо вже переходити, то переходити вже от, усім. Я вважаю, що наша система освіти, наша освіта потрібна, ну, її треба в першу чергу фінансувати, бо це наше майбутнє. Якщо його не фінансувати, якщо не піднімати освітянам заробітну платню, якщо гроші не будуть доходити до школи і гроші будуть брати з батьків, ну, знаєте як, це такий великий комок нервів. Заходимо до школи, батьки, тобто директора давлять на, департамент давить на директорів, директора давлять на вчителів, вчителя давлять, вимагають гроші з батьків. Батьки знервовані, вони ж не можуть нормально потім навчати з дітьми. Вони кажуть якісь, там, ваша там вчителька дура, да, ще хто вона, да, при дітях. Діти йдуть до школи, вони вже нормально не можуть ставитися до своєї вчительки, бо вони там вдома наслухалися. І це, от, ну, як це згори це не зробити, це буде так, знаєте. А що, як ви думаєте, у тих частних, ну, приватних структурах, які є зараз у нас, і у яких є фінансування, дофінансування, там зовсім інша ситуація? Ну, дивіться, поки діючий закон про середню освіту, він дає можливість, щоб гроші йшли за дитину і в не тільки державні, да, ну, школи. Але механізму цього ще немає. Він, ну, дуже свіжий закон. І як вони будуть йти, ну, це не дуже ясно. Але, да, будуть йти. Зараз, поки часні ці приватні школи, вони за батьківські гроші, не державні поки функціонують. Ну, але я вважаю, що, ну, мабуть, так станеться, що буде можливість, я маю таку надію,
що коли буде і дофінансування з державного бюджету, і з'являться приватні школи середнього класу. Не лише такі, там, де 1000 євро на місяць, чи там 10 тисяч гривень на місяць навчання, а може з'являться, коли там це 1000-2000. І той середній клас, який зараз шукає школи, в яких вони там доплачують, може не такі гроші, поменше, але вони туди йдуть і формують такий осередок, таку середу, так, не дуже гарно. Люди, які в такі школи потрапляють з того району, де вони навчають, де вони живуть, мешкають, а більшість людей це ті, які прийшли до цієї школи заради рівня, престижу. Тут дисонанс такий з'являється. Одні хочуть, а ми будемо платити, і ми маємо можливість платити, і ви платіть. Справді, виходить так, що може і хотіли би батьки трохи і платити, можливо, так, якщо це не заважає закон це робити, так? Так, якщо є можливість навіть, то хто ж не хоче добра для своєї дитини, звичайно, але і заплатили. Це породжує такі не дуже гарні, дуже красиві форми, коли вчителя за допомогою окремих батьків, вони тиск роблять на тих батьків, які, можливо, не можуть чи не хочуть. Вони не хочуть, вони мають право не хотіти. Звичайно, рівні умови, якби ж вони були одразу і для всіх, так? Ніхто не платить, значить ніхто не платить. Я так вважаю. Ні, хто хоче платити, нехай платить. Є механізми, але які ці механізми не діють. На зараз лише два механізми допомоги школам – це або цільові платежі на Держказначейство, або треба робити там фонд і офіційно переплачувати гроші на цей фонд. Фонд школи, там, офіційний фонд. Інших варіантів немає. Але ці обидві варіанти, вони їх нема, вони лише на папері. Бо, як кажуть, ні, це дуже, ми ці гроші ніколи не побачимо, гроші збираються там довіреними особами директора в більшості випадків. Ну і я вважаю, що це треба батькам, треба на передивитися своє ставлення до фондів, і я вважаю, що треба фонди, їх розформувати, так? Не сформувати, а інакше подивитись на це, бо зараз фонди – це маніпулювання батьками. Маніпулювання і з департаменту, я вважаю, бо департаменту дуже вигідно там не платити, не доплачувати грошей. А все одно батьки, батьки дадуть. А якщо батьки не давали, у нас за законом, хто повинен фінансувати заклади освіти? Держава. Засновник – це муніципальна власть, його міські власті. Все, департамент повинен. Скажуть, де гроші брати? Та нормально, бюджет, передивіться. У нас 14 мільярдів за рік бюджет. Так, пане Владиславе, це одна справа, так? Це один бік того, чого зараз нас в школі не вистачає. Недофінансування справді, да, з усіх боків. Інша справа – це якість освіти. Це тоді, коли дитина приходить отримати знання і скласти успішно ЗНО, а вона це зробити не може. Їй доводиться обов'язково винаймати тих вчителів окремих, які допоможуть їй це зробити. Для чого тоді нам така школа, якщо потрібно все робити самим? Я вважаю, що це про наймати додаткових вчителів, це не сьогоднішнього дня, там, не вчорашнього, ще з радянських часів. Ще були... в мене не було репетиторів. В мене теж не було, і моїх дітей немає. Бо я вважаю, що якщо дитина хоче, вона знайде. В мене мій старший син, він в школі не дуже гарно навчався. Але після школи він знайшов собі, ту справу, яка його зацікавила, яка його захопила.
Він займається відеомонтажом. Про нього даже, ну, навіть писали українські ЗМІ, що він там мешапи робив, там, ну, багато хто про нього постив матеріали про його там блог, відеоблог. Мені було як батько дуже приємно. Що син, бачите, да, він почав, так. Да, но цьому в школі не навчали. Цьому ніде і не навчать. І навчать. От. Якщо захоче, то сам це зробить. Сам зробив, сам знайшов. Я маю на увазі, це ЗНО для того, щоб вступити до вищого навчального закладу, якщо він вам потрібен в житті, звичайно ж. Багато хто хоче отримати освіту. Так. Ось, от тут школа повинна дати базу. Ну, ми ж про це казали. Школа повинна. Бази немає. Повинна. Але, знаєте, ну, є предмети, які базу, ну, дадуть, якщо навчаються діти, ну, якщо їм інтересно. А на мій погляд, є такі предмети, з яких школа ніколи не дасть знань для підготовки до ЗНО. Наприклад? Іноземні мови. Ніколи школа не дасть тих знань, які потрібні, щоб знати ЗНО. Ніколи. От... Я з повагою ставлюся до вчителів іноземних мов. Але не знаю, чи то програма така, чи то підручники такі, чи то діти в нас такі. Я тут, знаєте, багато, яких можна там, сказати, загинати пальці, але, ну, наскільки мені відомо, лише додаткові заняття зараз з англійською. Зараз, і не лише з іноземних мов. Ну, з українською, зараз... мабуть, ні. З історії, мабуть, це можна і з викладачами шкільними це зробити. Намагаються. Але дуже мало. Дуже мало. Мої діти не навчаються додатково, хоч багато моїх знайомих додатково навчаються, да, вони йдуть до репетиторів, вони йдуть, там, наймають викладачів батьки. Але я не вважаю, що це така система, без якої неможливо підготуватись. Щоб 200 балів. Не необхідність, так? Я вважаю, ні. Я вважаю, ні. Хоч, да. Якщо ми кажемо про речі такі. Знаєте, є батьки-перфекціоністи. Вони вважають, що моя дитина потрібна. Вони женуть дітей у кут. У кут цього ж перфекціонізму. Це стрес. Я, можливо, іначе дивлюся, ніж ті батьки, які на освітній процес. Для мене комфорт дитини важніший за його результати навчання. От як ви добре це сказали, це якби ще всі батьки почули і собі записали десь, я не знаю, занотували на довгі роки. Тому що стрес... Він ні до чого доброго не призведе. Не призведе. В будь-якому випадку дитина здасть, складе. Те, що вона знає, те вона знає, те напише. Так. Все одно напише. Ну, не напише зараз, напише потім. Не захоче зараз тут отримати освіту, отримає іншу. Тобто все воно буде поступово, звичайно. Так, зараз намагаються зробити так, щоб результати ЗНО можна, можливо було використовувати не 2 роки, а 4. Так що все попереду. Дитина знайде собі, ну, те, що їй запотрібне, те, що її окриляє, да, крила надає. Ось, бачите, як добре, що є такі батьки, які розуміють. Ні, я вважаю, як батько, це, знаєте, мати, вона дає, мабуть, таке земне, а батько, він потрібен дати щось таке, ну, крила дати дитині. Тобто показати, куди можна подивитись, де знайти інтерес, де знайти твоє хобі, яке стане справою життя, можливо. А ніколи не було у вас хвилювання, що ой, а як же тоді? А якщо от він нікуди не поступив? А якщо от те хобі не приносить йому достатньо заробітку? І що потім робити тій дитині? Чи буде він весь час на вашій шиї сидіти? І як же тоді бути? Ось, ну, знаєте, багато батьків в мене така була. Я дивився таку передачу про Барбару Брильську. І от вона розповідала про сина, який з нею живе. І вона казала, що чоловіки за її, як вона вважає, до 30 років він може жити з батьками.
І вона до 30 років, я йому сказала, що до 30 років тебе, ти зі мною живеш, а потім ведеш від мене. Це для мене було смішно тоді, до 30 років. Я в 18 вже до мене був, ну в 19 ми одружилися, в 19 років. Ну, 17 було моїй дружині, а мені було 19. І я після школи зразу пішов на завод. Я робив. Працювати. Я працювати зразу пішов. Через рік тільки поступив в інститут. Все своє життя я працював. Тобто батьки окремо, так? Чи допомагали трошки? Ну, помагали більш не грошми, а там, ну, допомагали продуктами, продуктами, так? Продуктами, да. Привозили щось, передавали. Передавали, да. Це таке було, да, таке було. А ще коли там батько приїхав у село і мати за ним поїхали, як дружина декабриста. От. Тоді вони все передавали там вже з загороду. А так все, працював я, дітей багато. Діти в мене зараз старші щось заробляють. У мене навіть середній син, якому 18 років, він, окрім того, що він навчається в інституті, він ще персональний тренер в одному з фітнес-клубів, там, заробляє якісь собі там гроші на кожен день. Тобто це не ті гроші, щоб можна було там сім'ю там годувати, але це гроші, щоб не брати у батька гроші. Ось, пане Олександре, до чого я веду? До того, що кожна людина, кожен з нас, він повинен собі збудувати якийсь шлях, так? Тобто знати вже одразу, що так, я буду вчитися, я буду щось робити, буду працювати. Люди якщо... по-різному дивляться. В мене сини середні та молодші, вони з дитинства знали, що вони будуть займатися спортом. А в мене молодша дочка, вона навіть досі не знає, чим вона хоче займатися. От не знає, вона спить, вона спляча красуня. Ну ясно, ну бачите, кожному своє. Я вам дуже дякую, пане Владиславе, що прийшли сьогодні. І справді ми стільки всього проговорили з вами, так? Але ну що найголовніше? Найголовніше – це просто не тиснути на дітей. Треба дати їм крила. Мені дуже сподобався ваш вислів ось цей, так? Щоб дитина з крилами йшла туди, куди їй хочеться. Ну так, є навіть пісня, сини мої, про крила. Про крила, так. Дякую вам.